Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні оглядаємо карту бойових дій за 8 лютого. Цей день важливий у тому сенсі, що у нас таке враження формується авіаційна коаліція, і Велика Британія надає нам ракети великої дальності. Про це заявив Лондон сьогодні у контексті візиту президента Зеленського до столиці Великої Британії. Цей візит відбувається просто зараз, поки ми записуємо огляд карти бойових дій. І Велика Британія знову показує приклад, як і з танками Challenger, так само і з іншими видами озброєння. Далекобійні ракети – це те, що нам потрібно для визволення, для відвоювання нашого півдня, для звільнення Приазов'я, Мелітополь, Маріуполь, уся Херсонщина, Запорізька область чекають на звільнення, і тут без дальнобійних ракет не обійтись. І так само у Лондоні запропонували почати навчання наших льотчиків на літаках стандартів НАТО. Це теж важливо для того, щоб рухатися вперед щодо надання таких літаків в Україні. Тому вітаю такі рішення наших партнерів, а тим часом рухаємося безпосередньо до поля бою, до лінії бойового зіткнення. Там відбувається дуже багато всього важливого, безпосередньо біля Солодара і Бахмута, але не тільки. На інших напрямках теж ситуація гаряча, динамічна і важлива. Отож, розпочнемо наш огляд із Харкова, тому що росіяни почали обстрілювати це місто ракетами С-300 вчора ввечері, і 6, кажуть, навіть більше ракет було випущено по Харкову. Можемо побачити, як виглядав центральний парк міста після тих обстрілів. Власне, бачимо ці кратери величезні, переоране фактично газони, от дерева викорчувані цими ракетами. Ось так знущаються із Харкова росіяни, продовжують кошмарити місто, кажуть, що цілили вони там якесь підприємство оборонне, але також по парку теж прилетіло. Ну, на щастя, обійшлося там без загиблих, наскільки відомо на цей момент. Далі рухаємося безпосередньо вже на межу Харківщини і Луганщини. Тут у районі Дворічної, біля Куп'янська, росіяни намагалися проривати українську оборону, але бачимо, що вже минуло декілька діб відтоді, від початку тижня, і змін тут на мапі немає. Лінія бойового зіткнення, яка була, так і залишилася. Біля Куп'янська наші війська ворога стримують. Я перепрошую тут за технічні моменти, у нас сигнал на карту. Бачимо, з запізненням приходить, але ми будемо акуратно рухатися ділянка за ділянкою. Тож, загалом, якщо говорити про ось цю ділянку фронту, то, знову ж таки, Сватове в районі Новоселівського. Ось тут у нас відбуваються активні бої, зустрічні бої. Українські війська тут обстрілюють ті населені пункти, де перебувають росіяни, Куземівку, зокрема. Йдуть обстріли позицій росіян в районі Куземівки по ворожій техніці, по позиціях, де особовий склад ворога не перебуває. І безпосередньо Новоселівське залишається населеним пунктом, через яке проходить лінія бойового зіткнення. Росіяни описують ситуацію в цьому районі короткими такими зведеннями, фразами, типу, що відбуваються зустрічні бої і більше нічого про це не кажуть. Отже, тут ініціативи російських військ окупаційних не спостерігаємо. Тут доволі багато наших резервів, які стримують і тиск ворога, і завдають ударів у відповідь. Це ситуація біля Сватова. Знову ж таки, у нас мапа дещо гальмує. Зараз будемо рухатися до безпосередньо Кремінної. Біля Кремінної ситуація складніша. Зараз віддалимо, у нас все з'явиться. Біля Кремінної у нас ситуація складніша, оскільки тут росіян просто тьма, скажімо так, це і на карті видно, кількість підрозділів, які тут задіяні, і вони намагаються атакувати у напрямку Зарічного, у напрямку Торського, Ямполівки, от туди рухатися. З'являються кадри, зокрема, і на їхніх телеграм-каналах, там танки Т-72 задіяні, бронетехніка в напрямку Торського, але знову ж таки відзначаємо, що за останні час, останні декілька діб, тут карта не змінювалася. Вочевидь, вона потребує певного уточнення. Ми знаємо від військових на цьому Лиманському напрямку біля Кремінної про те, що наші війська переважно під натиском ворога тут відходять на деяких ділянках на метрів 200, ну, декілька сот метрів у день. Така швидкість просування ворога тут, ну, принаймні була впродовж кількох минулих діб. Не знаю, може ситуація зараз змінилася за останню добу. Однак підстав казати, що тут критично, що
що змінюється, нема. Наразі боротьба триває на цій ділянці, але ворог тут володіє ініціативою і намагається прорватися якомога далі на захід, от в район річки Жеребець, в район Торського, Ямполівки, отут Терне трохи північніше залишається. Ось ця ділянка зараз Зарічне, Торське залишається доволі проблемною. І ліси біля Діброви, ось звідси від Діброви, тут так само непросто стримувати ворога. Друзі, тут я маю невеличке оголошення, оскільки ми збираємо якраз підрозділами, які воюють біля Діброви і біля Кремінної на Лиманському напрямку, на антидронову рушницю. Ми започаткували буквально сьогодні збір, отже, можемо побачити на нашому сайті Fund24TV.ua. От зараз я покажу згори адресу, хто може зупинити, то перейде собі. І також зараз QR-код покажу, за яким можна знайти наш збір. Fund.24TV.ua. Це наш невеличкий фонд від 24-го каналу, який допомагає нашій армії. Ми вже з вами зібрали дуже набагато корисних речей на автомашини, джипи, на рації, на ті ж тепловізори, на дрони. От, зокрема, буквально вчора закрили мільйонний збір, 1 мільйон гривень на 10 дронів для підрозділів, які на Бахмутському напрямку воюють. А тут, от, власне, я розпочав збір на антидронову рушницю для 15-го окремого Слов'янського полку. Це якраз наші військові, які стримують ворога біля Кремінної, тримають там оборону, ну і, власне, звільняли також цей район від ворога на Лиманському напрямку. Що таке антидронова рушниця? Це глушилка проти ворожих дронів, яка перериває зв'язок між оператором, між пультом керування і дроном, який завис над позиціями, наприклад, наших військових, і не дає можливості коригувати ворожу артилерію, вести розвідку, потім цей дрон, відповідно, втрачає керування, падає, в нього сідає батарейка, його можна, значить, забрати собі і так далі. Дуже необхідна річ – це антидронова рушниця. Сума немала – 485 тисяч гривень, але я впевнений, що ми з такими темпами, як ми збираємо разом з вами, наша аудиторія нам дуже довіряє, підтримує, за що ми вдячні кожному нашому глядачеві, то зможемо зібрати на цю штуку дуже важливу і корисну для 15-го окремого Слов'янського полку Нацгвардії, який з іншими бригадами саме на цій ділянці біля Кремінної, зможемо зібрати, я думаю, до кінця цього тижня. Зараз я ще відкрию, друзі, QR-код і потримаю його кілька секунд на нашому екрані. Можете за цим QR-кодом через смартфон перейти на Монобанку на рахунок збору для 15-го нашого окремого полку Нацгвардії, от на річ, яку я щойно анонсував. Надзвичайно корисна річ, і дякую кожному за підтримку, хто долучається, хто підтримує армію, хто підтримує наші збори, донатить. Це все наближає нашу з вами перемогу. Що ж, повертаємось до карти, друзі. Дякую за те, що ви слухали це коротке і важливе оголошення. Далі у нас ситуація біля Білогорівки. Так, лише би ще у нас карта підтягнулася, ось вона є. Перепрошую за ці труднощі. Тож, біля Білогорівки, я нагадаю, у цьому от районі ворог вкидав, констатував, значить, у своїх пропагандистських каналах певну інформацію про просування російських окупаційних військ на Білогорівку. І ми бачимо, що тут карта теж не змінилася. Вчора ми показували звернення наших військових, які тут ворога стримують. І ми підтверджуємо станом на сьогодні те, що ситуація в цьому районі не змінилася взагалі ніяк. Білогорівка тримається, наша оборона тримається. В районі Сіверська загалом ситуація стабільна. І Спірне, і Білогорівка, інші населені пункти, вони під надійною обороною українських військ. Ну, а після району Сіверська оглядаємо, що південніше в нас відбувається в районі Соледара. І тут справді не так все спокійно, як на інших ділянках фронту. Так, на Роздолівку, як ми бачимо, ворога наші військові стримують і немає руху на північ, на Роздолівку, на Федорівку. Однак ми бачимо, що в районі Благодатного, ось тут є прорив ворога на захід, знову ж таки, і нависає ця лапа ворожа над Красною Горою. Ось тут, ви бачите, друзі, я про цей от прорив говорю, кажу, і, власне кажучи, якщо ми відмотаємо таймер трошки назад, то побачимо, що як змінювалася ця ситуація. Ось, тобто, був такий прорив, так, і, от, власне кажучи, він кілька днів протримався, і збільшилася ця флангова атака, так, із півночі
над Красною Горою. Фактично, це дистанція, яку ворог пройшов за добу останню, становить ще десь кілометр, може трохи більше. І вихід з Красної Гори ускладнюється у зв'язку з тим, що біля Благодатного на невеличкій ділянці, але дуже важливій, прорвано на частину української оборони. І таким чином ми бачимо, що штурмові атаки, спроби ворога штурмувати Красну Гору з півночі не припиняються, а посилюються. Відповідно, можливостей вийти з цього району залишається менше, вони складніші, ускладнені, оскільки тут все прострілюється. В Красній Горі справді дуже-дуже непроста ситуація, як і в Парасковівці, і треба чекати якихось більше деталей, інформації з офіційних джерел із цього району, тому що якраз Благодатне зараз це дуже проблемна ділянка фронту, і Красна Гора також. Тут, відповідно, ворога є доволі суттєва перевага. Обороняти цей район все стає складніше і складніше. Мабуть, виглядає так, що треба звідси виходити, і це питання, ну, може доби, може максимум двох, щоб в Красній Горі ситуація змінилася і наші війська звідси вийшли. Таке я маю враження з того досвіду, як ми оглядаємо фронт, і коли такі подібні ситуації виникають, то, як правило, найрозумніше вийти із цієї ділянки фронту і покинути. Ну, зрештою, бачимо, що і на півночі Бахмута ворог намагається штурмувати, але тут такої ж проблеми напівоточення якогось району немає. Красна Гора дуже активно в цьому сенсі виділяється, яскраво мається на увазі. От видно, що буквально, ну, дуже серйозне вклинення на лінії фронту. У Підгородньому теж в цьому напрямку, в цьому районі руху якогось не було, зміщення лінії бойового зіткнення, але з півночі ворог дуже активно на Бахмут намагається наступати, атакувати. Перед тим застосовує активну артилерію, розбиває цілі вулиці, квартали, райони Бахмута, зносить, щоб там не залишилися позиції українських військ, або щоб оборона там була максимально утруднена. А вже після артилерійської підготовки лізуть штурмові групи, не знаю, вагнерівців, чи може їх вже навіть замінили кимось там на цьому напрямку. Ми маємо зараз якраз фрагмент нового відео від Мадяра. Ви запитували в коментарях до вчорашнього нашого огляду, що там з Робертом Броуді і з Мадяром, можемо послухати якраз про північ Бахмута. Півночі, вибачте, Бахмута. Перші вулиці Бахмута з північної сторони. В'їзд зі сторони Солідара. Нам уже технологія опалювання кожного квадратного метра перед заходом штурмових загонів російської артилерії, після чого ці хробаки штурмовими загонами пруть от між цими стінами, десь ховаються і пробують штурмувати позиції, котрі обороняють воїни ЗСУ. Ми теж бачимо розбиті людські будинки, будівлі на півночі Бахмута, який оглядав Мадяр на ось цьому відео і коментував. І після цієї артпідготовки вже рухаються штурмові групи росіян, окупантів у нові атаки, у нові штурми. Бої це відбуваються, як і от на північно-східній околиці Бахмута. Це дуже важлива зараз ділянка, оскільки важливо не дати ворогу форсувати тут ріку Бахмутку. Ми бачимо, вона по сірій зоні зараз протікає, фактично по лінії зіткнення. І так само на сході, на східних підступах до Бахмута теж відбуваються ці бойові зіткнення. Ворог активно тут і іде в західному керунку, до річки намагається вийти. Ну і так виглядає дійсно, що найближчим часом будуть відходити наші війська і тримати оборону по річці Бахмутка. Крім того, південь, інший край оборони, теж стає надзвичайно гарячим. Ми бачимо, як тут ворог рветься до Іванівського, ось ці два напрямки штурму, дуже близько. Тут до Іванівського насправді залишається, ну, кілометр 700 метрів, показують нам на карті всі прибори вимірювальні, так? А от, наприклад, на цій ділянці фронту тут взагалі лишається менше кілометра до траси. Учора російські пропагандистські телеграм-канали вже звітували, що на цій ділянці між Іванівськими і Ступочками ворог навіть вийшов, окупант навіть вийшов на трасу Константинівка-Бахмут. Підтвердження цьому немає. От і наразі будемо вважати, що ця інформація некоректна, не відповідає дійсності. Однак те, що траса Константинівка-Бахмут зараз
під загрозою, нею користуватися не можна, під обстрілами і вогневим контролем ворога. Це безперечно так, абсолютно. Я зачитаю те, що пише, наприклад, телеграм-канал «Бахмутський демон». Це наш військовий, який у цьому районі тримає оборону, теж воює. Пише таке, доповідаю, як і казав, ніч буде гаряча, крили артою все від околиць до центру і паралельно з приватного сектора повзуть ближче, лізли до літачка. Там були насичені бої. Поки тримаємо, поки на контролі. Літачок – це відомий пам'ятник, реактивний літак МІГ-17, який встановлений, зараз на Google-карті глянемо, де він встановлений, ось у цьому районі. Я віддалю. От жовтим позначена траса якраз Т-0504, це траса Костянтинівка-Бахмут. І тут вже на в'їзді, в західному в'їзді в Бахмут, на перехресті вулиць Чайковського-Корсунського, стоїть у сквері «Дружба» цей літачок. Тут є, відповідно, фото цього літака. От можемо поглянути, як він виглядає. Це МІГ-17, реактивний радянський винищувач, який був винайдений і взятий на озброєння на початку 50-х років. Цікаво, що пише, що цей пам'ятник встановлено в пам'ять курсантів Артьомовського, ну, Бахмутського, відповідно, аероклубу, учасників, значить, Другої світової війни. Але в Другій світовій війні літаками МІГ-17 ніхто не воював, бо це пізніша розробка. Ну, тим не менше, мова не про те. Мова про те, що цей літак – важливе таке знакове місце для Бахмута. В багатьох кадрах із поля бою, із Бахмута зараз в репортажах, документах, різних відео з'являвся цей літак, на багатьох фото, біля нього фотографувалися і так далі. Тут, власне, ця ділянка, цей район був під контролем українських військ і залишається до теперішнього часу, але бачимо з інформації від наших військових, які обороняють Бахмут, що все ближче окупант сюди підлазить і добирається. Ну, якщо ми глянемо на мапу, власне кажучи, Deep State, то розуміємо, що ось це якраз ось цей район. І тут є така сіра зона, тобто через ці ліси з півдня, якийсь лісопарк такий, який межує вже з Бахмутом, на околицях Бахмута, от ворог лізе, там кладовище є, от через це кладовище, залізницю, ворог намагається підбиратися до літачка. Це свідчить про те, що дійсно дуже близько до в'їзду західного на Бахмут окупант зараз опинився, і фактично траса через Іванівське вже використовуватися не може для логістики, залишається лише дорога через Хромове від часів Яру, ось з західного теж напрямку, це єдиний логістичний шлях, яким можна заїжджати в місто, виїжджати, і то вже, напевно, бажано на броні, оскільки може і туди щось прилітати. Тож, ситуація дуже-дуже непроста. Літають над Бахмутом ворожі штурмовики і гвинтокрили, і знову ж таки збили ще й учора гелікоптер, гвинтокрил ворожий. Наші нацгвардійці, було повідомлення про це офіційне на сайті Нацгвардії. Збили, власне кажучи, ворожий МІГ-24, ворожий штурмовий ударний літак, і, власне кажучи, цей гелікоптер, можемо показати, до речі, цю публікацію, подивитися на цей вертольот, який літав над Бахмутом і обстрілював з повітря, власне, позиції наших військових. Нацгвардійці його приземлили, збили. От не лише К-52, але Мі-24 теж збивають наші військові. Учора, нагадаю, прикордонники збили Су-25 штурмовик над Бахмутом. Один з трьох, який літав, вчора атакував позиції українських військ із неба. Тобто при підтримці авіації ворог намагається активно атакувати Бахмут з усіх сторін. Ситуація в Бахмуті дуже напружена, драматична, хтось сказав би, критична. І справді рахунок йде на дні, щоб вирішити, що далі у Бахмуті робити. Чи тримати оборону по нових рубежах, по річці тій же або інших. Хоча і з півдня ситуація дуже складна, тут річка вже не допоможе. Чи виходити з Бахмута на нові підготовлені позиції. Ці позиції можуть бути якраз по цій лінії. Ягідне, Хромове, Часів'яр. –
не за Іванівським, за трасою. Тут ми бачимо такі темні плями на карті. Це якраз не якась проблема зі зв'язком, з інтернетом, яке в нас сьогодні є. Це проблема, це, власне, перевага рельєфу, ландшафту, яку дає сама місцевість нашим військам і створює проблеми для ворога. Тут є такий, власне, донбаський, донецький кряж, його пасма, і фактично ці висоти можуть стати важливими такими укріпленнями для українських військ, якщо вони будуть виходити з Бахмута на нові підготовлені позиції. Часів Яр, Константинівка далі, це буде фактично нова така лінія оборони в цьому районі, яку ворог буде намагатися пройти, і це теж коштуватиме йому значних втрат. Про втрати так само декілька слів скажу. Ми знаємо, що за цю добу теж було ліквідовано більше 900 окупантів, дуже багато бронетехніки. Більшість з неї – це район Вугледара, знову ж таки. Там морські піхотинці продовжували в ці дні атакувати на броні Вугледар і зазнавали втрат. Морські піхотинці – росіяни, я маю на увазі, 155-ї бригади. Ми вже біля Авдіївки, друзі, на екрані. І, власне, що тут я можу сказати? Можу сказати те, що з півночі у нас змін немає. Кам'янка, Красногорівка, тут атаки ворога успіхом не увінчались. А от з півдня у нас є певне просування з боку ворога біля Водяного і Опитного. Водяне, як пишуть, власне, автори проекту Deep State, Водяне захоплене ворогом. А біля Опитного є ворожий прорив у бік Авдіївки безпосередньо. Зараз, знову ж таки, ми застосуємо тут таймер, щоб показати, як ситуація за добу змінилася. Тож біля Водяного просування бачимо на захід, біля Опитного просування на північ в бік Авдіївки полями. Так, і, власне, ця ділянка фронту зараз стає проблемною. Тут треба якомога активніше глушити просування ворога. Дійсно, багато часу та роками, зрештою, в цьому напрямку ворог намагався рухатися. А останні 11 місяців якраз Водяне і Опитне були полем бою. Ну, і вдавалося стримувати на певних рубежах ворога тривалий час. Зараз бачимо, що в Опитному просування приблизно на 1.5 кілометра на північ відбулося. Тож в Авдіївці ситуація так само непроста, напружена. І в Мар'їнці теж ми тримаємо оборону. В Мар'їнці якраз ворожого просування немає, непомітно воно, його і не було, зрештою. Останні новини про Мар'їнку такі, що наші десантники там знищили один з найсучасніших російських танків, щоправда, не уточнено який, мабуть, про Т-90 прорив йдеться, або про модернізований Т-80, якийсь експортний варіант. Більше жодних таких сучасних танків росіяни не застосовують. Армата, як мені відомо, до фронту ще не доїхала. Так, їх взагалі тих армат 3 штуки є, їх багато нема. І продовжують стримувати, як пишуть, власне, на проєкті Deep State, доволі кволі, відносно кволі в порівнянні із листопадом-груднем атаки ворога. Тобто тут трохи стишилась ситуація, менше, мабуть, резервів зараз у росіян у Мар'їнці, перекинули на інші ділянки, вочевидь, основні свої ударні сили. Ну і щодо Вугледара, так само ми маємо сказати декілька слів. В Вугледарі 72-га окрема механізована бригада продовжує кришити ворога, завдавати йому значних втрат. Знову з'являються кадри в різних телеграм-каналах, присвяченим війні, як горить ворожа техніка. Дуже багато відео, дуже багато кадрів цього. Бронетехніка, бронетранспортери, БМП, танки. Ну, все, як книжка пише, морські піхотинці російські намагаються рухатися на Вугледар під прикриттям бронетехніки, і там згоряють на підходах до Вугледару. Це все дуже ефектно, красиво вибухає. На жаль, YouTube такі речі не любить показувати, тому і ми їх зараз не будемо, але я рекомендую вам перейти на Супернова чи інші телеграм-канали і все це побачити на власні очі. Цікаво, що росіяни теж пишуть, що активних наступальних дій на Вугледар зараз немає, що працювала артилерія, а от, власне, на землі активних бойових дій нет. Ну, значить, закінчилися зараз ресурси і збираються силами російські піхотинці, морські піхотинці,
піхотинці, щоб якісь нові штурми і атаки організувати на Вугледар. Щодо запорізького напрямку, друзі, ви вчора запитували, чому я про нього нічого не казав. Я і сьогодні, в принципі, нічого казати не буду, тому що там відносно спокійно. Якщо не враховувати роботи ворожої артилерії, яка обстрілює і Гуляйполе, і Оріхів, і Залізничне, і Щербаки, і всі інші населені пункти, так, артилерія б'є, снарядів ворог і на запорізькому напрямку не шкодує, щоб стримувати українські сили оборони. Однак, теж на землі, як то кажуть, тут рухів з боку ворога немає, вони тут отримували добрячу відсіч в попередні місяці і тижні, і після того заспокоїлися. Зараз поки що цей напрямок відносно спокійний. Тому, друзі, дуже уважно стежимо за Бахмутом, дуже уважно стежимо за Лиманським напрямком. Ці два напрямки, Бахмутський і Лиманський, і не забуваємо про Авдіївку, зараз дуже гарячі і важливі для того, як буде далі розвиватися події на нашому Східному фронті. На цьому наш огляд закінчено. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Не забудьте, будь ласка, про лайки, про коментарі під цим відео і підтримуйте, будь ласка, нашу армію також і донатами. Не забувайте про це. Ми з вами побачимося вже у новому огляді карти бойових дій.